На годиннику 14-та. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Доброго дня. І я хочу сказати, що цей випуск ми розпочинаємо з надзвичайної події, яка сталася напередодні в обласному центрі. На пожежі врятовано 12 мешканців та ще 30 евакуйовано. Надвечір до оперативно-диспетчерської служби Головного управління ДСНС України у Миколаївській області надійшло повідомлення. Горить житловий будинок по проспекту Героїв України. До місця події за підвищеним номером виклику виїхав черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини. По приїзду з'ясувалося, що горіння виникло в електрощитових на 2-му та 3-му поверхах, внаслідок чого утворилося щільне задимлення приміщень. Трьома ланками газодимозахисної служби за допомогою апаратів для захисту органів дихання рятувальниками визволено 12 мешканців будинку, з них 9 дітей та ще 30 евакуйовано. На ліквідацію загоряння залучили 5 одиниць основної та спеціальної пожежної техніки та 15 чоловік особового складу. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. В результаті пожежі, яка відбулася на площі 10 метрів квадратних, було евакуйовано 30 осіб. Із них 12 осіб за допомогою трьох ланок ГДЗС. Із цих 12 осіб 9 дітей. На гасіння пожежі було задіяно 4 відділення ГУ ДСНС України в Миколаївській області. Потерпілих немає. Пожежа ліквідована в тих розмірах, які набула на момент прибуття наших підрозділів. І до інших тем. Спілка роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує співпрацю із представниками малого та середнього бізнесу. Під час чергового засідання учасники обговорили залучення городян до співпраці з місцевим бізнесом. Члени клубу щотижня проводять засідання на різних тематичних зустрічах. Цього разу обговорювали проекти, що стосуються облаштування робочого місця для тимчасових працівників. Самая главная, первейшая задача – познакомить с предприятиями, которые входят в Николаевский клуб директоров и таким образом пропагандируют философию непрерывного совершенствования своей деятельности, что, в свою очередь, ведет к открытости ведения бизнеса и к возможности показать всем, что вы предприниматель, который умеет не просто делать бизнес, но еще и готовы делиться этим опытом, а, соответственно, ну, подтянуть других в умениях и навыках. Это место такой микс конференц-зала, там могут проводиться любые учебные семинары, тренинги. Можно туда прийти поработать, там будет отдельное как бы место, где можно, например, если у кого-то маленькие дети, прийти, сесть со своим ноутбуком, и то есть не нужно искать себе отдельный офис. Мы называем это точка роста в Николаеве. Участь у цьому засіданні брали підприємці з сусідньої Одеси. Саме там нещодавно відбулася відкрита зустріч для підприємців з усієї України. На ній були присутні і представники з Миколаєва. Для одеситів виявився цікавим досвід наших бізнесменів, яким цікаво дізнаватися нові практики. Мені було дуже цікаво це побачити. Тут цікаві речі. Тут, на цьому підприємстві, введена система контролю якості. И есть такая штука фиксация ошибок в процессе производства. Причем эта система без наказаний, что для меня было удивительно. Вот я живьем приехал посмотреть, как же это происходит. Человек, который совершил ошибку, у него еще есть шанс премию получить за то, что он ее совершил. Ну, не совсем так. За то, что он ее описал, правильно описал, почему же она произошла и какая она. Это очень интересно. Підприємці з Південної Пальміри побували на різних підприємствах Миколаєва. Після невеликої екскурсії відбулось засідання клубу директорів. Цель цього проєкту для всіх підприємців, для людей, які хочуть створити свій бізнес, це можливість допомоги початку старту власного бізнесу. Для тих, хто вже має власний бізнес, це розвиття власного бізнесу. Тобто це площадка обміну можливостями і потребностями предпринимателей. И чем шире эта площадка, тем, естественно, больше всех у нас возможностей. Наприкінці зустрічі підбили підсумки роботи і домовились про партнерську співпрацю з одеситами. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до Дня української писемності кафедра загальної та прикладної лінгвістики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського влаштувала захід «Мова вдосконалює серця». До аудиторії вишу запросили студентів інших закладів та учнів загальноосвітніх шкіл Миколаєва. Традиційно до Дня української писемності науково-викладацький колектив кафедри загальної та прикладної лінгвістики пропонує усім шанувальникам рідної мови взяти участь в урочистих заходах. Цього року студентам та учням запропонували написати творчі есе. Вона теж буде називатися «Мова вдосконалює серця». Переможці цього конкурсу будуть нагороджені, а кращі твори, вірші будуть надруковані в періодичних виданнях міста Миколаєва і на сайті університету. До учасників заходу звернулися викладачі університету. Вони наголошували на необхідності знати досконало свою рідну мову та пишатися своїм українським корінням. Моя спеціальність – прикладна лінгвістика, він дуже важливий для нас, тому що він висловлює думку про те, що українська мова саме зараз відроджується і молодь бере в цьому активну участь. Мова – це те, що на середині, вона допомагає нам спілкуватися з оточуючим світом та допомагати іншим людям. Окрім творчої роботи, учасники могли вільно поспілкуватися з викладачами, дізнатися цікавинки життя університету. Сьогоднішній день – це не тільки гарний привід віддати дань поваги українській мові, але ще й гарна нагода познайомитись з новими цікавими особами. Тематична виставка книжок «Історія української мови та актуальні питання сучасної літературної мови» допомогла учасникам пригадати її виникнення. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом молода миколаївська письменниця Ангеліна Кріхелі представила своє видання «Знайда» в новому форматі. Тепер цю дитячу казку можна не лише почитати, а й послухати. Презентація аудіокниги відбулася в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Озвучити власну книгу письменниця вирішила вперше. До цього її спонукала випадково побачена ситуація на вулиці. Сразу после презентации, через несколько дней презентации печатной версии, вышла на улицу, шла по дороге, увидела мамочку, которая ведет девочку маленькую, рассказывает ей сказку, а девочка идет на ощупь. Очевидно, либо слепая, либо слабовидящий ребенок. Вот. Ну, я, собственно, подумала, я же не все сделала. И решила, что аудиокнига необходима. Два місяці роботи перетворили паперове видання на аудіоказку тривалістю в 2 години. За рахунок того, що автор сама озвучила всіх дієвих осіб, письменниця зуміла донести всі первинні емоції до слухача. В сюжет книги полягла історія цуценя, який загубив свою матір. Та відправившись на її пошуки, разом з пригодами він знайшов і нових друзів. Когда я только узнал, что эта книга вышла, она меня очень сильно заинтересовала. Мне прямо хотелось прямо сразу почитать ее. Поинтересоваться, конечно, у них их поведение такие смешные, добрые. Очень много доброго, то есть учат тому, что надо любить своих родителей. На презентації автор передала примірники аудіокниги до спеціалізованих закладів для дітей з вадами зору. Эта книга, она будет находиться у нас в отделении и будет таким маленьким кусочком приятного досуга, который проводят дети у нас в отделении. Конечно, мы будем на аудионосителях ее ставить, предлагать слушать. Я думаю, что им будет очень интересно. Також автор розповіла про подальші плани стосовно роботи над книгами, адаптованими для дітей з вадами зору. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся конкурс масажу у рамках фестивалю «Живи здорово». За звання кращого майстра змагались учасники із різних міст України. Подібний захід у Миколаєві організували вперше. Ідея проведення фестивалю масажу належить представникам місцевої школи здоров'я та Чорноморському національному університету імені Петра Могили. Профессиональная ассоциация массажистов Украины в сотрудничестве с вузами ряда городов проводит такие вот фестивали і конкурси масажистів. Мета конкурсу – це ознайомлення студентів із новими видами та методиками масажу і популяризація здорового способу життя. Масаж – він як один із основних методів реабілітації, встановлення втрачених функцій, як метод повищення здоров'я. Серед учасників були як дебютанти, студенти даного університету, так і професіонали. Програма конкурсу включала 2 номінації. Це класичний масаж і техніка, вибрана на розсуд майстра. Ну, я вибрав тайський, там час.
в час входит, опять же, выход из массажа. Вообще еще в тайский массаж должно входить омовение ног. Журі оцінювало учасників за певними критеріями. Це вміння прийомів масажу і як ними володіють студенти, вміння почати сам сеанс масажу, приготувати робоче місце, співвідношення різних прийомів у сеансі масажу, вміння рухатися біля робочого місця. У перервах між виступами учасників проводились цікаві майстер-класи, на яких відвідувачам фестивалю розповідали про секрети масажної справи за допомогою спеціальних предметів. Подивимося, як спеціалісти працюють, може для себе візьмемо щось нового. Сподіватимемося, що такий конкурс проходить у Миколаєві не востаннє, і заходи подібного роду стануть доброю традицією. Олена Спірігова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цю годину це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І більш розширений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже у вечірній час на телеканалі Миколаїв. Отже, тоді і побачимось.